Вітання! Ви слухаєте Українське радіо. Для вас працює журналістка Суспільного Буковини Інна Стефанець. Упродовж 6 тижнів ми будемо обговорювати міжмуніципальне співробітництво 4 областей – Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької – в межах проєкту «Дністровський каньйон». Ви слухаєте спецетер Суспільного мовника «По-сусідськи з Дністром». У першому випуску проєкту ми дізнались, як саме відбувалось підписання договору про співробітництво та які напрацювання вже є у громад-учасниць. Сьогодні говоритимемо про рекреаційний потенціал придністерських громад. Про це нам розповідатиме гостя у студії Христина Марчук, заступниця директора Департаменту регіонального розвитку Чернівецької обласної державної адміністрації, начальниця управління з питань місцевого самоврядування та розвитку туризму. Здравствуйте, пані Христино. Вітаю. У студії Суспільного Тернополя працює моя колега Наталка Колтун. Наталко, мої вітання. Вітаю Інну, вітаю слухачів Українського радіо Поділля, Карпат, Буковини і Тернополя. Сьогодні долучаємось до розмови зі знаним на Тернопільщині експертом у галузі туризму Ростиславом Яцківим. Тривалий час Ростислав очолював управління туризму при обласній держадміністрації, тому про туризм і Дністровський каньйон, зокрема, може розповісти все і докладно. Вітаю вас, Ростиславе, у нашій студії. Найкраще вітання від Тернопіля. Перш ніж почати розмову, ми слухаємо нашого першого експерта про родзинки придністерської частини Хмельниччини. Розповів нашій колезі Інні Ніколаєві, головний спеціаліст департаменту інформаційної діяльності Хмельницької обласної держадміністрації Ігор Петраш. Дністровський каньйон – це місце, де досить таки непогано розвинутий на даний момент туризм. Він входить в 6 туристичних магнітів Хмельницької області. Насправді він займає досить таки велику територію. Дністер тече по території Хмельницької області 152 кілометра, розмежовує нашу Хмельницьку область із Чернівецькою областю, частково із Тернопільською областю. Нам таку привабливу зону важливо розвинути, важливо зробити досить таки гарний продукт і упакувати його і продавати як на території України, так і за кордоном. Насамперед, це дасть поштовх для розвитку багатьох громад, адже Дністер протікає по території 4 громад – це Староушицька, Новушицька, Жванецька і Тайгородська громади, які можуть використовувати цю територію виборочно для розвитку свого такого туристичного потенціалу. Побачити там можна дуже багато чого, це насамперед унікальне Китайгородське відселонення. Далі можна по самому плесу Дністра, пропливаючи від Жванця Хотина, ми можемо показати і на Жванецькій територіальній громаді, це костел залишки замку, до речі, погано розвинуто, і я собі думаю, що в подальшому ми будемо розвивати це поле бою Жванецької битви. З Чернівецької сторони це Хотинська фортеця, далі по Дністру є острови, які досить мають привабливе туристичне таке значення, як один із островів на своїй території має ЗОТ. Це унікально, звичайно, це наслідки затоплення, але тим не менше це унікальне місце туристичне і воно досить привабливе, приваблює багатьох туристів. Далі це, звичайно, наша перлина Бакота. З Чернівецької сторони це Нагоряни Шишкові горби і Галицький монастир біля села Непородово. Тобто туристично привабливі місця. Крім того, є ще Субіч, який трошечки монастир, і самі гори, які ще трошечки погано розвинуті. У нас на території Новушицької громади це Куражин, Стара Ушиця і Жванецької Сокілець, де досить таки багато є відпочиваючих і потребують якихось додаткових атракцій для того, щоб могти приїжджати, могти провести час якось із користю для себе, як пізнавальному і для здоров'я. Нагадую, що тільки на мови головний спеціаліст Департаменту інформації і діяльності Хмельницької обласної державної адміністрації Ігор Петраш. Зі мною у студії Українського радіо Буковини Христина Марчук, начальниця управління з питань місцевого самоврядування та розвитку туризму обласної державної адміністрації. Пані Христино, нещодавно презентували і обговорювали концепцію Дністровського каньйону, мережа рекреаційно-туристичних маршрутів, ну і також державну програму розвитку громад Дністровського каньйону на 22-27 роки. Як оцінюєте напрацювання? Не так давно в нас відбулася зустріч
з представниками 4 областей, де ми обговорювали якраз, це дуже важливі два документи. Концепція, яка була презентована, вона полягає в справді розробці такого великого кола маршрутів, велике коло Дністра, так зване, таке закільцьоване, яке передбачає як піші, так і веломаршрут. Крім того, розглядали мережу локальних маршрутів, які можуть бути на території кількох сусідніх громад чи навіть кількох областей. Є перспектива створення і малих кіл таких туристичних між двома областями по повітинку всього каньйону Дністра. Тобто варіацій і можливостей є дуже багато. Говорилось про те, що саме потрібно. Це, звичайно, прокладання цієї нитки шляхів, це маркування за єдиною системою між 4 областями, це створення певних центрів обслуговування велотуристів і звичайних туристів. Це центри, де можна отримати інформацію всю необхідну, взяти на прокат спорядження, купити сувеніри. І такі центри мали бути створені десь на в'їзді в кожну область по цьому маршруту. Крім того, передбачалось можливість створення глемпінгів по цьому маршруту. Тобто, такі дуже сучасні, дуже правильні речі, які мають дати потенціал до місцевого економічного розвитку цих населених пунктів. На вашу думку, включення Дністровського каньйону до списку чудес України та магнітів, привабливих для туризму, наскільки цей метод, він є дієвим для просування? Звичайно, це є важливо, коли ми про Дністровський каньйон згадуємо все частіше, але було сказано колегою з Поділля про те, що справді багато туристів вже відпочивають там, але ми говоримо про створення такого цивілізованого відпочинку, облаштовані території, ці екскурсійні маршрути і так далі. Тобто для цього треба ще докласти багато зусиль, щоб справді потік туристів збільшився в десятки разів. Площа ландшафтних ресурсів Чернівецької області, придатна для організації відпочинку і лікування, сягає близько 300 гектарів. Проте станом на 2018 рік активно використовували лише п'яту частину. Про це свідчать дані регіональної доповіді про стан навколишнього природнього середовища в Чернівецькій області за той же 2018 рік. Яка ситуація у 2021 році і чи маємо ми проблеми із освоєнням наразі? Звичайно, ситуація, певно, покращилася, але не суттєво, тому що все залежить від ініціативи знизу, від ініціативи громад, від ініціативи і роботи, скажімо так, суб'єктів, до яких належить управління цими територіями. Я говорю зараз про національні парки. Значна територія знаходиться в володінні державних лісгоспів. Тобто це дуже багато структур, які задіяні в цьому процесі. І це має бути така синхронна, узгоджена робота для того, щоб це дало результат в кінці. Тому що точкові зміни, вони, звичайно, не приведуть до суттєвих результатів у стані покращення саме рекреаційної інфраструктури і розбудови цих зон відпочинку. Більше комунікації, я думаю, що цей Дністровський каньйон, якраз проект, він націлений на те, щоб об'єднати всіх зацікавлених сторін навколо цієї теми і якось, скажімо, узгодити між собою наші дії для того, щоб в синергії ми мали гарний результат для всіх. І перш ніж ми переключимося до колег в Тернопільську студію, моє останнє запитання. Щодо програми розвитку 2021-2023 років, у нас на Буковині туризм – це одна із пріоритетних цілей. Якщо ми говоримо про території, придатні для залучення коштів та розвитку рекреаційного туризму, то які це території у нас? Це території, зараз ми говоримо про Дністровський каньйон. Як ви сказали, він належить до 7 природних чудес України. Він справді унікальний, має ландшафт, мікроклімат, такий наближений до середземноморського. Він має багато фауну і флору. І так склалося, що ми традиційно якось про Карпати взагалі України вже як бренд для відпочинку він є, а от Дністровський каньйон мало розкручений. Тому зараз треба акцентувати увагу саме на цьому. Ми переміщаємося у Тернопільську студію. У ній, нагадаю, експерт у галузі туризму Ростислав Яцьків. Пане Ростиславе, чим примітна тернопільська частина Дністровського каньйону? Скажімо так, Дністер об'єднує Тернопільщину з нашими сусідами. Це з Івано-Франківською областю, це з Чернівецькою областю і з Хмельницькою областю. Чому так? В нас річка Дністер найдовша по території Тернопільської області. І якщо ми говоримо про те, що багато що можна подивитися на тих територіях, на тих областях, то саме експерти визнають, що найкрайвиднішими територіями є Дністровський каньйон з Тернопільської області. Багато вже разів говорилося про те, що використовують його дуже часто. І хочу вам сказати, що найбільші туристичні групи, які сплавляються по Дністру, це саме туристичні групи, які йдуть з берегу Тернопільської області. І причалюють саме на берег Тернопільської області. Це славнозвісне устечко, Заліщики, Городок. Тобто це в самому кінці практичної нашої області, адже там найкращі панорами. Не можна забувати,
поміркувати і про територію Монастириська, колишній Бутіцький район, адже там є також цікаві об'єкти, які є сусідніми до Дністра, а це дуже важливо, адже люди втомлюються йти весь час по Дністрі. Їм цікаво щось побачити, якісь атракції. Зупинилися біля Коробця, зайшли, наприклад, до палацу, подивилися на палац, ще відвідали якісь смаколики, які приготували місцеві люди. І знову продовжують свій сплав. І дуже важливо є те, що сплави тривають по декілька днів. В області в нас є декілька таких стоянок, які дозволяють розміщати людей на цих стоянках. І окрім цього, що представники органів місцевого самоврядування дбають про те, щоб працювали садиби, і люди, щоб могли замовити щось смачненьке, автентичне поїсти. І впродовж попередніх років таких стоянок було обладнано 4. На жаль, після повені 2020 року одна з таких стоянок трошки зазнала втрат. Ми надіємося, що вона буде відновлена. Якщо говорити про рекреаційні зони, на які види туризму багатий Дністровський каньйон на Тернопільщині? Ми будемо говорити, що це все-таки активний туризм. Це пригодницький туризм для людей найбільш цікаво, особливо зараз у час постковідний або ковідний, людям вийти до природи. Окрім цього, в нас розроблена велика кількість додаткових маршрутів. Вони промарковані, не тільки промарковані, а на них ще додатково встановлені точки порятунку для туристів, які самотужки рухаються по тих територіях, і якщо заблукали, то це дає їм можливість зв'язатися з службою ДСНС і отримати допомогу. Одним з таких останніх маркованих маршрутів це був пішохідний перехід від Дністра до Джурина. Тобто, будучи на одній з найбільших річок України, ми можемо пішохідним переходом маркованим пройтися до Джурина і побачити один з найбільших рівнинних водоспадів України. Активний туризм, пішохідний туризм, відповідно, пробуємо і побачити десь велотуризм, поки що з цим важкувато. Більше це активний відпочинок на природі. Торік був створений кластер під однією назвою Дністровський каньйон, так? Я не помиляюся. Зараз є кластер Тепле Поділля, який в себе включає велику територію, прилеглу до Дністра. Чому важливо придністровським громадам об'єднуватися в такі кластери? Я наведу економічну позицію. Одного разу, перебуваючи з нічлігом на одній з стоянок у Іване Золоте, ми нарахували більше 120 осіб, які пройшли цією стоянкою, скористалися цією стоянкою, дехто залишився ночувати, дехто пішов далі. Якщо на такій стоянці зробити невеличку інфраструктуру, яка дає туристу всі види послуг, які йому необхідні, це проживання, харчування, навіть оренда якогось певного спорядження, то це є економічний плюс. 120 осіб – це немала кількість. Якщо ми дивимося на попередні роки, то до 2014 року експерти оцінювали, що по Дністрі сплавляється більше 1 мільйона осіб. Зараз, якщо ми аналізуємо, скільки людей, і цього року мені вдалося багато разів побувати на Дністрі і подивитися на групи, то десь близько 500 000 осіб все-таки проходить по Дністру. Ми не кажемо, що це в одній місцині. Тобто Дністер, він надзвичайно довгий, і ми беремо там, скажімо, сплав з Івано-Франківської сторони від моста і аж до, скажімо, нашого городка. Все-таки велика кількість, і якщо громади, а я знаю, що вже є громади, які активно стараються розвиватися, це ми бачимо по ініціативі і міста Заліщики, і Коропецька громада вже щось планує, то я впевнений, що ця туристична спільнота, яка пропливає по Дністру, може дати великий прибуток, а це, окрім того, і зайнятість людей. Багато людей в селі не мають чим зайнятися, а для них буде дуже цікаво зробити те, що вони вміють. Приготувати гастрономію, яка їм вдається дуже гарною, і, відповідно, взяти, облагородити ті території чи ті об'єкти, які є привабливими для туристів. Аби Буковинська слухацька аудиторія і інші територіальні громади розуміли, які атракції приваблюють туриста та як розвивати рекреаційний потенціал громад, ми заслухаємо керівника комунального підприємства Дністровський регіональний ландшафтний парк імені Сергія Дідича, заступника голови туристичної ради Івано-Франківської області Михайла Ковтуна. За матеріал подякуємо колезі із Суспільного Карпат Світлані Усатюк. Якщо говорити в загальному про туристичний потенціал Дністров'я, то він ще мало досліджений, але ми кожного року відкриваємо все нові локації. На Івано-Франківщині ми також десь намагаємося розробляти нові цікаві маршрути, екологічні стежки, для того, щоб туристу найцікавіше було проводити час саме у нас. На території Дністровського регіонального шапного парку протягом останніх 2 років ми намагаємося розробити мережу екологічних стежок та маршрутів. Зокрема, ми вже маємо готові цікаві маршрути до водоспаду Дівочі сльози. Це є стежка Равлика. В цьому році ми завершили облаштування екологічної стежки до костелу в селі Михайлівці від берегу річки Дністер, для того, щоб туристи, які сплавляються зверху по течії, могли зупинятися і також відвідати і пам'ятки архітектури, які є. Також ми опрацьовуємо екологічний маршрут до Одаївського озерного комплексу, який буде включати декілька заходів для туристів, які приїжджають екскурсійно на автобусах,
а також для туристів, які зупиняються саме на березі річки Дністер. Ну і водночас в основі ми маємо відкрити також екологічну стежку до водоспаду Прибажання, який знаходиться поблизу села Передівання. Ми водночас спільно з і туристичним бізнесом також напрацьовуємо різні цікаві маршрути. Зокрема, ми плануємо нашу територію покрити мережею для велосипедних активних туристів. І водночас уже є 26 кілометрів промаркованих велосипедних шляхів на території Луківського старостинського округу Горденківської громади. І ми цю мережу зараз будемо продовжувати облаштовувати для того, щоб туристи могли різнопланово відпочивати у нас, не тільки сплавляючись річкою Дністер, але й також активно пішохідно та велосипедно. Звичайно, якщо при правильному підході розкривати туристичний потенціал, це потрібно все ж таки залучати професійних маркетологів, тому що інколи громади своїми власними силами неправильно подають цю інформацію. Ми можемо гарно приготувати, але ми не вміємо правильно подати, я би ще от так це назвав. Тому тут якраз потрібна допомога для цих громад, і водночас ми якраз об'єдналися як природоохоронний об'єкт Дністровський регіональний ландшафтний парк. Є фахівці з кожної громади, є представники туристичного бізнесу та громадськості, які водночас працюємо над тим, щоб потенціал оцей правильно подати. Водночас в цьому році ми також напрацювали декілька таких промоційних заходів. Кожного року ми намагаємося і фото, і відеоматеріали оновлювати, поновлювати. Ми намагаємося шукати цікаву краєзнавчу інформацію, яка би була цікава не тільки для нашого українського туриста, але й також для іноземного туриста. І водночас поширювати її в правильних виданнях. Кожного року також відкриваються нові туристичні ресурси, і ми намагаємося бути навіть там присутніми. Це нові карти. В цьому році спільно з Городенківською міською радою також створили культурно-туристичний маршрут шляхами Пінзеля, який має також окремий ресурс, і наші всі маршрути вони будуть об'єднуватися і популяризуватися як щось одне ціле. Ми знову в студії «Суспільне Тернопіль». Це проєкт по-сусідському з Дністром. Ви прослухали експертну думку керівника комунального підприємства «Дністровський регіональний ландшафтний парк» імені Сергія Дідича, заступника голови Туристичної ради Івано-Франківської області Михайла Ковтуна щодо рекреаційного потенціалу придністерських громад. Нагадаю, що поруч зі мною незалежний експерт у галузі туризму Ростислав Яцьків. І Ростислав, Михайло говорив про розроблення нових маршрутів. Як на Тернопільщині з цим? Чи вдалося за останні роки робити нові маршрути? Ну, хочу сказати, що територія Дністровського каньйону по Тернопільській області більше підпорядкована Національному природному парку Дністровський каньйон. Колись в управлінні була дуже тісна співпраця з Національним природним парком, працювала над тим, щоб відкривати оці стоянки, які я говорю, на території Дністра і Дністровського каньйону, а також і облаштовувати маршрути. Наш спільний партнер в проєкті, проєкт називався «Відпочивай безпечно», це була служба ДСНС. Є спеціальний підрозділ, який виїжджає в разі необхідності для порятунку туристів. То, скажімо, співдружність цих трьох частин завжди давала позитивний результат. Відкривалися стоянки, знакувалися маршрути, і я бачу, що зараз по діяльності Національного природного парку вони і продовжують надалі знакувати маршрути. За останні півроку Національним природним парком Дністровський каньйон, осередок його центральний знаходиться в місті Заліщенки, відкрито 4 нових маршрути. Те, що вони працюють і те, що вони щось роблять, це є однозначно позитивно. Вони не опустили руки і на ті кошти, які в них є, невеликі. До цього часу були більше, адже вони могли надавати платні послуги. А зараз цей період не мають такої прямої можливості, то з власними силами вони створюють додаткові і знакують додаткові маршрути. А попередньо нами було зроблено маршрут, як я вже говорив, Дністер і Джурин. Це один з найпопулярніших. І водні стоянки під горою Берем'яне, Іване Золоте і стоянка в Устечку. Якими локаціями ми можемо похвалитися вже готовими прямо тут і зараз, а які ще потребують доопрацювань? Якщо хвалити якісь громади, то важливо похвалити Коропець, який постійно підтверджує, що в них є і підготовлена вже стоянка для катамаранів, для тих, хто сплавляється, вони там готові зробити і причал для зручного вже причалювання. Окрім того, Заліщики, вони роблять настільки цікаві атракції, тобто навіть облаштовують додаткові панорами,
панорами, щоб можна було подивитися на Дністер, але вже з тернопільської сторони. Гора Червона, під якою також облаштовано дві стоянки для туристів, які сплавляються, також є привабливою територією для відпочинку. І устечко, на якому найбільша концентрація туристів. І, на жаль, поки що устечко потребує все-таки відновлення стоянки, але знаючи, що це є територія громади, ми очікуємо, що все-таки громада буде більш активною. Те, що там люди завдяки тим, хто сплавляється, заробляють гроші, ми знаємо, адже там відкривається якомога більша кількість магазинів. Кажемо, кожен турист, який йде на човен, він не може з собою взяти багато їжі, і вони вишукують ті місця, де можна прийти і отримати альтернативу якогось харчування, тобто щось собі купити або щось замовити. Як популяризуються ці місця? І взагалі, наскільки вони популярні серед туристів? Дністровський каньйон, він завжди був популярний. У 2008 році стартував такий цікавий проект «Сім чудес України». Дністровський каньйон не війшов в цю сімку, але він був визнаним одним з найкращих поза сім. І все-таки от з того моменту, як то кажуть, розвиваються перспективи самого Дністровського каньйону. Саме з 2008 року відслідковується велика кількість бажаючих зайнятися сплавами на території Дністровського каньйону. Чим Дністер цікавий? Велика кількість краєвидів – це раз. Окрім того, що там є велика кількість скель, гротів і відслонень, які історично можуть показати, як розвивалася земля, це цікаво і для дітей, і для науковців. Через те туди йде велика кількість. І велика кількість, ми бачили груп, які приходять не з Тернопільської області, не з Івано-Франківської, це були групи з Львівської області, це були групи з Києва, безпосередньо з міста займалися сплавами туристичні оператори, які зареєстровані у Києві. І велику, скажімо, перспективу ми бачили в тому, що до нас приїдуть і представники із Запоріжжя, які мають все одно свою водойму, але в нас це вже розвинено, в нас це вже працює. В нас було настільки все досконало, що учасників було набагато більше, чим ми могли сплавляти. Планувалося у 2020 році навіть встановити рекорд нашою ініціативною групою з міста Тернополя, встановити рекорд найбільша кількість учасників сплаву на річці Дністер. Цей рекорд мав встановлюватися на ділянці між Устечко і Заліщики. Ну, точніше, не 20-му, а 19-му році. На жаль, ковід не дав можливості втілити цей проект, а популяризація Дністра відбувається постійно. Пан Михайло теж знає, що проводяться різноманітні змагання на берегах Дністра. Парапланеризм активно також розвивається на території Івано-Франківської області. І дуже важливо, що люди все також фотографують, селфі і себе виставляють, і це найбільше привертає. В нас в Фейсбуці є свої сторінки Тернопілля, на яких однозначно виставляються матеріали про Дністровський каньйон, і навіть екс-президенти зараз ставлять матеріали, які пов'язані з Дністровським каньйоном, і це також дуже приємно, що про нас пам'ятають. Дякую, Ростиславе, передаємо слово Буковині. Нагадую, що у студії Українського радіо Буковина Христина Марчук, заступниця директора департаменту регіонального розвитку Чернівецької обласної державної адміністрації. Ми обговорюємо розвиток рекреаційного потенціалу громад на Дністрі. Пані Христино, яка участь національного природного парку Хотинський у проєкті Дністровський каньйон? Тут має бути, звичайно, участь безпосередня, тому що в нас, так само сказав колега з Тернопільщини, значна частина берегу Дністра, більше, якщо не помиляюсь, 180 кілометрів, належить саме до території нацпарку, до природно-заповідних і зони. Я вже знаю з досвіду роботи, що Нацпарк розробив так само більше 7 екологічних стежок. Не буду зараз їх перераховувати, щоб не забирати час, але вони так само існують. Чітко описані, визначені, частково десь промарковані. А скільки кілометрів, до слова, промарковано вже маршрутів? Якщо підсумувати, то це, певно, десь більше 50 кілометрів промарковано, так. Тому тут без національного парку нам не обійтися. Вчора ми про це говорили. На вчорашній зустрічі нацпарків не було, але однозначно, що їх потрібно залучати, бо як ми чули колег сусідніх областей, вже дуже є багато напрацювань, як нацпарків, так і різних комунальних установ. Тому тут потрібно всіх зібрати на одному майданчику. Кожен має показати, розказати, що вже є створено, і якось це все об'єднати в єдиний туристичний маршрут, єдиний туристичний продукт під єдиним брендом, який він додасть кожній області, як потік туристів, так і розвиток цих територій. Ми чули про веломаршрути, але я нічого не почула про кемпінги. А я з дитиною часто з наметом. Є надія на це? На жаль, на території Чернівецької області, ну, принаймні, мені не відомо, хоча почули, в сусідніх областях є такі облаштовані місця для тимчасової зупинки відпочинку, як кемпінги. В нас наразі постійно діючих немає. Створення таких кемпінгів на цьому туристичному великому колі Дністра, туристичному шляху, є передбачені в цьому проєкті. Тому є надія, що якщо ми успішно спрацюємо всі сторони, які задіяні в цьому, то будемо мати і місця для відпочинку, кемпінги або глемпінги, це більше
більш такі гламурні кемпінги, так, але нам, дай Боже, хоча б кемпінги, так, звичайно. Ми чули, як популяризують Тернопілля і їхній рекреаційний туризм. А в мене була розмова з Людмилою Нечай, це маркетологиня соціального проєкту «Брендвіль». Вона розробляла бренди для Червоного Дібровського, Старостинського округу Чернівецької області. І от пані Людмила в одному з етерів Українського радіо Буковини сказала, що Чернівецька область має потенціал, проте у медійному полі про неї доволі мало відомо. Яким чином будемо робити більш відомою Буковину? Що стосується загального бренду не окремих природних зон локацій, так, рекреаційних, а загалом Буковини, то насправді це питання на часі. В нас є такий значок бренду, це Червона Рута, яку ми розміщуємо на нашій поліграфічній туристичній продукції, але ми говоримо про повноцінний бренд, так як процес, як позиціонування себе як на внутрішньому, так і на міжнародному туристичному ринку. В нашій програмі розвитку туризму до 2023 року такий напрямок є. В цьому році ми не спрямовували на це кошти. За минулий ковідний рік накопичилось багато напрямки, які потрібно було надолужити, а вже наступного року, звичайно, в умовах бюджетних можливостей, так, обласного бюджету, ми, можливо, почнемо працювати над тим, щоб розроблення такого повноцінного брендбуку для Буковини як туристичної дестинації, такої цілісної. Наша ТЕР добігає кінця, тож передаю слово Тернополю. Підходить до кінця наш радіоміст. Нагадаємо, це спільний проєкт Українського радіо Тернополя, Поділля, Карпати, Буковини по-сусідськи з Дністром. Сьогоднішня тема нашої програми звучала як розвиток рекреаційного потенціалу придністровських громад. І говорили ми про це у Тернопільській студії з експертом у галузі туризму Ростиславом Яцківим. У Чернівецькій була Христина Марчук, заступниця директора Департаменту регіонального розвитку Чернівецької обласної держадміністрації. Коментарями долучалися Хмельницька та Івано-Франківська студії Українського радіо. Через тиждень у середу ми з колегами знову зустрінемося, аби вирішити, що робити, щоб поліпшити стан туристичної інфраструктури на Дністровському каньйоні. А наразі прощаємося з вами. У Тернопільській студії працювала Наталка Колтун, Буковинський, Інна Стефанець. До зустрічі за тиждень, 17 листопада о 12:20 на хвилях Українського радіо.